Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. В нашій студії Василь Андрієв, голова правління міської асоціації учасників АТО. Вітаю, пане Василь. Вітаю вас. Давненько ми з вами не бачилися, але тим не менше час біжить, щось змінюється в нашій країні. Ось уже й вибори пройшли перший тур, скоро будемо мати другий тур. Які враження від виборчого процесу? Чи десь вони впливають на вашу діяльність організації, чи не впливають, якщо можна в двох словах? Ну, перш за все, варто відмітити той факт, що у січні місяці ми прийняли рішення, що ми поза політичним процесом, поза політикою, але насправді той процес, який відбувся, власне, після першого туру, дещо шокувало, власне, нашу спільноту ветеранську. Не тому, що очікування не справдилися. Це на Західній Україні чи, можливо, я говорю комплексно, тому що, перш за все, ми говоримо про Івано-Франківщину, ми говоримо про хлопців, з якими ми спілкуємося на Сході. Вони із різних областей, це наші побратими, вони представляють фактично всю Україну, так? В тому числі є багато хлопців, які з Криму. Але, власне, не те, що ми десь люди не підтримали націоналіста, учасника бойових дій, які також балотувався. Тут питання в тому, що... Маєте на увазі Кошулинського? Так, да, в тому числі. І тут питання в тому, що насправді люди наші вибирали емоціями. Вибирали, напевно, тою картинкою телебачення, яку вони хочуть бачити в реальності. І, напевно, їм багатьом дуже важко відрізнити в силу певних обставин той факт, що те, що показують по телебаченню, в якомусь там фільмі, сюжеті, дуже насправді важко втілити в повсякденне життя. І ми зараз про таким складним... Ну, хоча в фільмі показувалося, до речі, оцей важкий, про що треба домовлятися. Тобто правда була в цьому фільмі, якщо дивитися. Є частка правди, і вона десь в певній мірі відображає реальну систему, яка діє в Україні. Це факт, він взятий з життя, основа. Але якщо проаналізувати, власне, ці сюжети, як воно легко вдавалося в певних моментах, то, ну, насправді воно буде зовсім по-іншому, тому що... А можливо, діючій владі треба було теж придивитися до цього і не робити помилок, а навпаки... Багатьом треба. До влади є дуже багато питань. Тобто, насправді, є дуже багато питань, але, перш за все, нам подобається по нашій лінії той вектор, яким рухається держава в напрямку Європейського Союзу, до стандартів НАТО, так? Бо це наша безпекова. Тобто, цей позаблоковий статус, який свого часу був прийнятий, зараз ми маємо наслідки. Ті Будапештські договори, які підписували, меморандум і так далі, вони не діють. І той, хто нам гарантував безпеку, він на нас нападає. І, звісно, що ми повинні йти до тих моментів, коли є ці людські цінності, які найвищою міркою в державі. Не на словах, не в Конституції, які закладені так, для цього потрібно, а насправді так система має працювати. І окрім того, що до влади є багато питань, ми завжди говоримо про те, що є конкретні результати. Є армія зразка 2014 року, є армія зразка 2019-го, де комплектування, технічне забезпечення, радіо, там, зв'язкове забезпечення. До речі, пане Василю, от в мене в цьому сегменті є питання до вас. Скажіть, будь ласка, бо дуже багато говорять про те, що армія укомплектована, але й багато є в соціальних мережах інформації, що, ну, далеко не так, як про це говорять. Ви маєте спілкування з побратимами, ви маєте багато знайомих, які є зараз на межі розмежування і в військових діях приймають участь. Що ті люди говорять, ті безпосередньо, які в окопах, які в бліндажах, от що вони говорять? Як їм зараз складається? Тому що, ну, багато є протидій. Я не знаю, можливо, це фейки, можливо, це боти працюють там в соціальних мережах, але тим не менше є дуже багато різних думок і різних вкидується різної інформації. Де знайти правду, от, навіть глядачам? Перш за все, необхідно розуміти два ключових моменти. Перший – це є те, що ми знаходимося в стані не тільки фізичної війни, а в тому числі інформаційної. І те, що працює велика кількість професіоналів на те, щоб вкидувати певну інформацію, яка нівелює міць української армії і так далі. Далі вона є присутньою у великій мірі, це факт. І багато хто по своїй свідомості цьому довіряє, тому що читають заголовок. Є також другий момент. Необхідно розуміти, що у нас на сьогоднішній день є певні такі локальні конфлікти, наполовину заморожений конфлікт, так звана окопна війна. І звісно, що та техніка, яка перебуває на другій лінії оборони, її не бачать перше. Чому? Тому що у нас за Мінськими угодами багато техніки і озброєння відведено. І ми не можемо говорити про те, що як було раніше у 2014 та 2015 році, йде там танкові бої йдуть і так далі. З сторони ворога обстріл системно проходить, так? В тому числі із крупнокаліброного озброєння.
І звісно, що хлопці наші мають чим відповідати. І є зразки озброєні, ті самі джавеліни, ті самі наші стугни, ті самі там скіфи, то є чим працювати. Але в переважності більшості випадків це є та окопна стрілкова, Яка є дозволена мінськими угодами. Абсолютно вірно. І тому говорити про те, що ми хочемо приїхати на нульову передову позицію, побачити десятки одиниць техніки, цього не буде. Це очевидні речі, тому з точки зору безпеки і техніки, і всього. А власне, наприклад, тих людей, які приїжджають вперше, або ті, які приїжджали в 2014 році, зараз в 2019-му, задають питання, де ж ця техніка, де ж там все, що показують? Вона є, але вона є замаскована, вона є очевидно, в ангарах і так далі. Це є річ, яка буде безпековою затримувати, не дай Боже, якщо будуть абсолютно якісь дії і так далі. Зрозуміло. Тобто, з вашої точки зору, все-таки армія змінилася все, що стосується обладнання і оснащення. Так? Я вам скажу так, хлопці, фактично ці добровольці, волонтерський рух, який в свій час зупинив агресора на східних рубежах, він дав час і можливість державі оготитися, відновити ту розкрадену до невпізнання армію і навести там порядок. Тому що дуже багато техніки, яка фактично взагалі не виїжджала, заржавіла, грубо кажучи. І я щиро радію з хлопцями, що держава цей момент, як кажуть, не хочу це називати речі своїми іменами, а скористалася можливістю цими волею, цими добровольцями, які пішли фактично з голими руками, з одним автоматом захищати, так, за свої кошти купляли амуніцію і засоби захисту. І держава за цей період часу колосальні зміни провела. І це Але чи держава віддячила тим людям? От ще таке запитання. Ну, все відносно. Що означає віддячила? Я вам скажу, приклад... заробітньою платньою, якоюсь повагою і так далі. Власне, в 2014 році більшість взагалі не було жодної гривні заробітній плати. Це був добровольць, це перше. Так. Друга заробітня плата становила там 2-300, потім 3100 гривень. На сьогоднішній день це 15-20 тисяч гривень. Це ми говоримо про те, що збільшилось в 10 разів. Заробітня плата військового контрактника – це контрактна армія, боєздатна контрактна армія, яка, напевно, не поступається жодній країною Європейського Союзу. Ні за чисельністю, ні за озброєнням, ні за технікою, ні за вмінням воювати, ні тактично. До нас приїжджають європейці з країн НАТО, і в тому числі американці, приймають наш бойовий досвід. І тому тут варто розуміти, що це не є заслуга іменно держави, а це є заслуга командної роботи суспільства, народу, добровольців, солдатів Збройних сил України і держави загалом. Дякую. От з точки зору асоціації учасників АТО, що змінилося у вас? Що вдалося зробити за цей останній час? Чи спромоглися того, що хлопці їздять на реабілітацію? Чи є якісь поступи на місцевому рівні, будемо говорити, в співпраці з міською радою, з обласною, з адміністрацією? Тобто, що в цьому сегменті робиться і що вдалося вам зробити? Бо знаю, що взагалі асоціація учасників АТО міста Івано-Франківська, вона є такою дієвою, і ви щось постійно щось робити цікаве, і десь там чуємо, щось відкривається, там щось збудували. Що вдалося зробити? Дякую. Насправді, основне питання в тому, що з 2016 року, коли ми об'єдналися, до сих пір ми є єдина цілісна структура. Це дуже важливо, тому що якщо би було в розрінь, то об'єдналися, нагадайте нам, глядачам, що ми просто теж розуміли, що в нас є люди, які об'єднуються, бо зазвичай говорять, що українці не об'єднуються, а тут виявляється, що є річ, яка найважче не тільки об'єднатися, найважче, це було нам так спочатку здавалося, найважче втримати це об'єднання, вже не розсваритися, або десь, щоб не було якихось там коливань. Третій рік поспіль, 3,5 роки. Об'єднання мається на увазі, що в 15-му році, коли пішли перші демобілізовані бійці, дуже багато було утворень громадських організацій, ветеранського спрямування, ветеранського руху, добровольці, Нацгвардія, Збройні сили України, різні бригади, батальйони, бати і так далі. І нам в 16-му році на початку вдалося всі дієві, реальні ветеранські організації, за спиною яких є десятки, сотні людей, об'єднати в одну єдину громадську спілку Івано-Франківська міська асоціація учасників АТО, в тому числі і район, як обласної асоціації. І це є, напевно, найбільше наше досягнення, тому що це є унікальне, напевно, явище на території України. Ми чуємо про якісь ситуативні об'єднання, але Івано-Франківщина як була, так і залишається єдиною. Тобто монолітною одна організація всієї Івано-Франківської області. Абсолютно вірно. Нема там Коломийської, Калузької, як це було на початку. Громадські організації є. Що Коломийщина, що в Яремче, що Калуш, а вони об'єднані в обласну асоціацію. І тут важливим фактором є те, що ми не розраховували, що нам має дати держава. Ми не розраховували на той факт, що
місто нам повинні давати якісь там пільги, кістки, я це називаю, і так далі, щоб хлопці між собою перегрилися. Ми почали самі працювати над вдосконаленням механізму, що ми можемо зробити самостійно, що можемо зробити спільно із владою, місцевою, обласною, державною адміністрацією і так далі. І, тобто ви створили якийсь статут, який об'єднує, так? Тобто ви якусь документальну... Тут, напевно, статут отут. Ага. Має бути тут. Будь-які документи можна написати, будь-що. Але тут важливо, хто має цього дотримуватися, це перше. Які домовленості були перед тим, як ви сідали загалом разом працювати і рухатися вперед. І оці напрацювання, наприклад, є по соціальній політиці, власне, це десятки програм, пільг і так далі. Це є 95% всіх напрацювань, це є колективу асоціації. Це люди, які прийшли, зрозуміли, що потрібно ветеранському руху, і втілювали програмами, проектами, рішень на сесії. І, ну, і варто сказати, що там не прості люди, там є люди з вищими освітами, звичайно, юридичними, звичайно, з економічними і так далі. Тобто це не просто якась громадська організація, а вірно, люди там різних. Люди дуже різні. Тобто, я говорю, є вчителі, є бізнесмени, є інтелектуали, є люди, які мають якийсь певний професійний рівень у своїй тематиці. І оце таке об'єднання різного роду людей дало нам можливість створювати новий продукт. Не чекати, що нам повинні щось дати. І, в принципі, не варто відзначити про те, що міська рада, що обласна рада, це вона стала тим форпостом взаємопорозуміння. Тобто ми з ними на сьогоднішній день дуже легко комунікуємо, працюємо. Це для початку було непросто, тому що є бюрократична складова, є десятки чиновників, які так чи інакше не хотіли робити те, що пропонувалося. Але на сьогоднішній день, окрім того, що ми спільною з міською обласною радою втілили десятки проєктів, ми самостійно створили проєкти, які забезпечили житлом наших хлопців. І ми вийшли за коло ілюзії того, що ми тільки для себе дбаємо. Ми включили програму «Діточок з ДЦП», де вручаємо їм, даруємо квартири. Мова йде про соціально безкоштовне комплексне обстеження та лікування, реабілітація. Це такий комплекс заходів, де хлопці фактично роблять те, що би мала робити держава. Але в той час, коли держава тільки стає на ноги, вона відновлюється, та що дуже-дуже молода, я би назвав її, що вона має термін 4 роки, напевно, все ж таки, незалежно від реальної. Але всі говорять про те, що нам все-таки 27 років, воно ж багато років вже пройшло, правда? 27 років були партії, були люди, які дбали про власні інтереси, які, на мою точку особисту зору і переконання, йшли у владу для того, щоб скупити за безцінь все те, що залишилося з Радянського Союзу, тобто заводи, фабрики і так далі. І вони вдалося маніпулюють, тому що ці ж самі люди, які поскупляли телевізійні канали, телебачення, вони кладають картинку людям те, що вони хочуть, щоб люди чули і розуміли. Ми не бачимо телебачення, що відкриваються десятки, сотні садочків. Ми не бачимо про відкриття шкіл, ми не бачимо добрих речей волонтерського руху, ветеранського руху, простих активних людей, інтелектуалів, якихось еліт. Я так думаю, пане Василю, що варто зазначити, що ми не бачимо на загальнодержавних каналах, бо на місцевих, регіональних каналах ця інформація зашкалює, а на загальнодержавних повний негатив. Я тут погоджуюся. Вірно, і оцей споживач інформації, який у нас є, та тобто він споживається, він, напевно, цим живиться. Тому якщо б не було це цікаво і не було б рейтингу, то б ніхто б, напевно, ці ролики, сюжети не знімав. І ви правильно... знову ж таки, це ідеологія країни. Якщо ми дозволяємо ці речі робити, то очевидно, що має бути або комусь це потрібно. Четвертий рік, мушу зауважити, був таким пробним варіантом. І, власне, кінець 13-го, початок 14-го року це стало переломним моментом, коли суспільство самоорганізувалося, сказало, досить, ми хочемо робити зміни. Чи ми використали цей шанс наповну? Ні. Тому що є як внутрішні, так і зовнішні фактори, і треба це питання враховувати. Але у нас ще попереду, ми віримо, що ми готові щось змінювати, тільки важливо критично мислити, розуміти настрої реального і віртуального, розуміти, що ми можемо зробити. І не чекати, що держава, влада, міська, обласна має щось зробити. Безумовно, це їхні функціональні обов'язки. Якщо не стукаєте, не відкривається двері. Вірно. І самому щось робити для своєї сім'ї, для себе особисто. Тобто питання просте. Що ти зробив з останніх 5 років для себе, для своєї сім'ї, для своєї держави, для свого міста і так далі? Ми кричимо голосно, люблячи популістів, про те, що там якісь такі речі, які хочуть всі змінити, а ніхто не дає механізму, як це зробити.
Пане Василю, от що би вам хотілося змінити? От, ну, людина, яка є виборцем, яка має спілкування з людьми, з тими людьми, які пройшли, ну, пройшли життя з такими уроками складними, тому що військові дії, бути, бачити, як побратими помирають, або як взагалі людина помирає, це жахіття, це просто важко навіть говорити, але тим не менше, що би вам хотілося змінити, от як людині? На що би ви звертали більшу увагу, тому що, можливо, десь ці розмови хтось перейметься ними і, можливо, буде теж по-іншому мислити. От ваше бажання яке? Ну, тут, якщо сказати зразу всеохоплююче, напевно, треба, можна говорити годинами. Але ну, давайте будемо говорити, в нас достатньо часу. Три ключові речі, я би хотів відмітити, це перш за все, щоб люди мали цінність. Цінність те, що їм подаровано чиїмось зусиллями, чиїмось смертями, чиїмось долями. Я говорю про відносний спокій, про той спокій, який ми маємо в тому ж самому Івано-Франківську та області, на Західній Україні, в Центральній Україні. І, напевно, завжди все йде в порівнянню, так? І коли ми говоримо, що людей, які приїхали сюди з ходу, переселенці, або які там зараз проживають на тих межах обстрілів, на тих психологічних таких чинниках, вони найбільше будуть цінувати сюди приїхавши. Це спокій. Можна спокійно ходити, водити дітей до школи, вдягати, там, народжувати дітей, працювати і так далі. І наші люди у своїй суєті створення якихось віртуальних проблем, вони це не цінують. Тому я би дуже хотів змінити, власне, можливо, соціальними роликами, можливо, якісь іншими речами, донесенням інформації до суспільства, оцю цінність, яку вони мають, яку треба цінувати. Друге, це все ж таки розуміння тої реальних викликів, які мають мати місце, тому що ще ніхто в 2014 році не міг подумати, що Росія на нас нападе. Ну, ніхто і ніколи. І коли це сталося, свідомість багатьох переключилася вже на той факт, який відбувся. І ми, коли ми зараз говоримо, що на кордоні стоїть понад 130 тисяч військових і десятки тисяч одиниць техніки, і що може бути військове вторгнення широкомасштабне, про те, що є загроза загальної мобілізації, і фактично всім прийдеться йти, не ховатися під диваном, чи з клавіатури писати якісь певні речі, мудрі, нерозумні, популістські, немає значення в інтернеті, треба буде йти захищати зброю в руках держави. Так я впевнений, що більшість буде проривати кордони. Чому я це говорю? Тому що оця свідомість, до якої я хочу звернутися, вона на тому рівні, що от тут зараз є, як воно є, там хлопці воюють, вони там получають начебто зарплату, це їхня робота і так далі. Це є ті прості хлопці з народу, це не є професійні військові. Зараз так, це люди, які там п'ятий рік війни, а зараз йдуть на контракт, це прості люди, вчорашні вчителі, лікарі, там, я не знаю. Так, тобто, але вони не тільки отримують заробітну платню, вони ще й можуть втратити своє і здоров'я, і життя. Це найважливіший перший фактор, я говорив про цінності. І оце цінності і свідомість, бо це базис, на мою точку зору, тому що якщо говорити про якісь конкретні речі, предметні речі, так, що ми можемо змінити, що в наших силах і як треба рухатися, я би, власне, почав з оцих речей, тому що без оцього люди не оцінять того масштабу роботи. Коли ми говоримо про те, що у нас є певні великі досягнення, на мою точку зору особисто, в плані розвитку держави як державності, то згадаємо 12-й рік, 10-й рік, всі питання рівня держави вирішувалися не у нас, в Україні. Це ні для кого не секрет. Не в Києві. Вони вирішувалися в Москві. А тут ставили перед фактом. І зараз Україна насправді незалежна, насправді самостійна, соборна держава, за якою рахуються міжнародні партнери, яка зуміла консолідувати світ і ізолювати в певній мірі економічно і санкціями Росію, агресора. Це надвелике зусилля. Ще вчора Україна була тою країною третього сорту, чи країною третього світу. А сьогодні це є держава, яка показує, демонструє європейській спільноті ті цінності, які вони, власне, сповідують. І те, що ми змучилися, те, що ми не хочемо все закінчити, це нормальні речі. Але якою ціною? Здачею території, здачею інтересів України, це не можна допустити. І я завжди говорю, що люди мають відрізняти речі, у кого які функціональні обов'язки. Якщо є це президент, це є головнокомандувач, це є головний дипломат на міжнародній арені, це є людина, яка ставить курс перед країною, так? І перш за все, головнокомандувач в країні, в якої війна, яка воює з найбільшою армією світу. А економіка і інші процеси – це є Верховна Рада, місцеві вибори – це є наші люди, які йдуть туди до влади.
Що... Кабінет міністрів, будемо говорити так. Тобто уряд, який все-таки управляє економічними проектами. У нас є чинники. Їм нам дали дуже багато можливостей. Ті самі петиції, громадські активісти, протести, самоорганізації. Тобто нам є чим працювати. Питання в тому, хто хоче працювати. Ми спостерігаємо зараз сплеск популізму, і він насправді несе велику загрозу втрати державності. Якщо ми говоримо про те, що з екранів телебачення у понеділок міністр МВС Аваков і Антон Гращенко говорять, якщо військовий не буде виконувати наказів нового головнокомандувача, хто б він не був, то його чекає трибунал. Тобто нас уже свідомо, українців, і це крутять по всіх телебаченнях, готують до того процесу, що буде якийсь крутий розвиток процесів не тим, яким Україна йшла. Це можливо здача території, це можливо там приміріть так зване, чи перестати стріляти. Я наголошую, люди, які не бачили війну, вони цього не зрозуміють. Якщо ми припинимо стріляти, не буде Україна. Якщо вони припинять стріляти, але це треба тільки вказівки з Москви, тоді буде цілісна Україна. Чи не може Україна. Бути якогось нового протистояння, якщо, до прикладу, якась частина людей буде бажати величезних кардинальних змін, про які ви зараз говорите, а є люди, які дійсно розуміють, що тут стоїть питання втрати, не втрати незалежності. Чи не можуть бути якісь протидії, чи не можуть бути якісь внутрішні такі заворушування? Розумію, не сторони, будемо говорити, там, Росії, хоча вона буде підливати, очевидно, так чи інакше, оливи до цього жару, але чи не можемо ми знову ж таки поглянути в якийсь хаос, в якісь такі речі, які можуть бути трагічними в майбутньому? Я, власне, хотів би змоделювати з вашого запитання дві речі. Два розвитки подій. Той, що якщо нас готують до таких речей, про що я вище озвучив, і буде, скажімо так, різкий поворот не в сторону євроінтеграційний процес, це перший, який загрожує суверенітету України, її державності, цілісності і так далі. Хто перший повстане, це є свідома громадськість, це є ветерани війни, які прийшли. І чи можуть бути заворушення? Так, можуть бути. Чи можуть вони перерости у більш масштабний конфлікт? З підливанням, ви дуже грамотно замітили, вогню чи масла у вогонь Російською Федерацією, провокаціями, там, киданням гранат, застосуванням зброї може перейти у військове протистояння. І дуже прикро було б бачити той факт, що ми говоримо зараз в порівнянні, що ті хлопці, які можуть стати на захист України, і вони і стануть, більшість то стане з колишніх військових, бо колишніх не буває, так, можуть в спину стріляти. Це буде найважче, що можна пережити. Так? Якщо ми говоримо про те, чи буде вторгнення Російської Федерації, вони будуть качати ситуацію однозначно. Будуть її розкачувати, будуть бити з різних сторін, прощупувати зсередини. Найкраще опонента чи ворога перемогти, це зсередини його просто розколисати наскільки, що в різних фронтах, що самі люди між собою почубляться. Ми це бачимо на політичній арені, що відбувається. І ми це бачили, що політики натворили, і наші хлопці своїми життями фактично розплачувалися на сході України. І це саме зараз відбувається. Розділяй, нам показують шоу. Розділяй і володарюй. І нам зараз показують шоу. Ми хочемо відповіді від кожного з кандидатів. Перше, до влади питань є дуже багато. По тому ж самому по Укроборонпромі, так? Винні, наказані публічно, пожиттєве ув'язнення, конфіскація майна. Зробіть це, будь ласка. Ми розуміємо, що є суд, ми розуміємо, що є якісь процеси, ми не розуміємо, що так не можна зробити одномоментно, але зробіть це вже і зараз. І з другої сторони, не можна теж робити без суда і слідства будь-які речі в нашій країні. Популісти так говорять, що це треба робити, але коли б їх це стосувалося, ми розуміємо, що це неможливо. Ми ж правова європейська держава, у нас що, право сили чи сила права? Ну давайте будемо тверезомислячі люди. І в контексті розвитку такого подій нам показують альтернативну картинку, як можна все одномоментно зробити покращення для всіх, і всі це хочуть, вони це вірять, вони це мріють для своїх дітей. І я в тому числі, маючи двох дітей, хочу, щоб так настало. Але ніхто не говорить, що має бути конкретна програма дій, цілий механізм всієї системи держави має над цим працювати, і, власне, з суспільством, з народом, всіма, щоб це втілити в життя. І так не вийде, як по телебаченню. Отак зробили, і завтра настало покращення. Треба тверезо оцінювати ситуацію. І найбільше нас всіх лякає, напевно, це те, щоб не було громадського протистояння, щоб не було збройного конфлікту, і щоб не було того, що ми 5 років надарма, втрачаючи десятки своїх кращих близьких людей, змарнували те, що може одна людина прийти і абсолютно розвернути Україну в лоно Росії чи в її сторону. Ми не хочемо, щоб за спини окремі олігархи, які розікрали найбільші банки України,
Це була бульбашка мильна, ми це розуміємо. Тобто, да, це приміщення в оренді, банкомати і все, що там було, і всі кошти депозитні людей працювали на бізнес окремих осіб. Я не хочу навіть називати, бо це очевидно, буде нам не потрібно. Політика. Так. І держава забрала це, щоб не було дефолту, внутрішнього дефолту. І хто розплачується? Ті самі платники податків. І хтось зараз каже з глядачів, що він є платником податків. Ну, давайте порахуємо, хто скільки платить цих податків, бо кричить найбільше той, хто нічого не платить. Так. Хто платить зарплату в конвертах, хто отримує зарплату в конвертах, той, хто виїжджає за кордон і присилає посилками кошти. Тобто, а держава що формується? Формується з тих самих податків. Ми маємо широкомасштабну реформу децентралізації. У нас бюджет Івано-Франківська був 500-700 мільйонів гривень. Зараз понад 3 мільярда гривень. Ми бачимо, що можна за ці кошти зробити. І як же їх використовує влада на місцях? Це окреме питання. Ні, ну це ж знов таки питання до людей. Тобто контролюйте, впливайте на ці процеси, будьте активними. Було бажання. Так, щоб тільки було бажання. Пане Василю, скажіть, будь ласка, ви є головою управління міської асоціації учасників АТО. Це слово АТО, воно щось ріже в ухо. Можливо, вже варто перейменуватися на асоціацію учасників або, ну не знаю, можливо, воїнів війни, або, ну, тобто щось інше, тому що ми ж чудово розуміємо, що це не антитерористична операція і статус він якийсь занижений по великому рахунку, як що на мене. Що від цього зміниться? Ну, можливо, нічого. Я повернусь до другого питання з цієї свідомості, тому що ми з перших днів говорили, коли поверталися хлопці на ротацію, коли хлопці їхали додому на якісь короткочасні відпустки, говорили про війну. І це телебачення, всі говорили, якісь там антитерористичні операції, там мають бути спецпідрозділи і так далі. Це є реальна війна, де вбивають, де є каліцтво і так далі. І те, що ми щось змінимо в назві, ну, не поміняє. Питання можливо, в тому, з часом і змінити. Можливо. Так. Це має бути на державному рівні, коли визнає світ, суспільство, відкриту агресію і так далі, що це є війна війною, називати речі своїми іменами. Зараз міняти АТО, ООС, інші речі, це не має значення. Важливо не сам факт того, як ви називаєтесь, а сам факт того, що ви зробили, що ви тої зробили, спільноти, так. яку ви об'єднали. Це дуже важливо. Тобто, в мене завжди конкретно стоїть, я оціню людей виключно по результатах їх роботи. Можна багато говорити, можна гарно говорити, можна, я не знаю, розписувати свої мрії, фантазії, ілюзії, програми. А я завжди питаю, що з цього всього переліченого зроблено в будь-якій сфері? Найменшій сфері, вплоть до того, що ти мав піти, умовно кажучи, в магазин, купити такі речі, спектр, готувати вечерю. Найбанальніша річ. Якщо цього не зроблено, про що ми можемо говорити? Це є, ну, це некоректно. Людей завжди цінюють виключно по тому, що він зробив. Якщо він готовий розказати, озвучити, тоді ми можемо довіряти. А цей пік популістів, коли всі кричать, я просто це, ну, я виріс сиротою, я це просто не переварю, я бачу життя зсередини, вуличне життя, і я розумію, коли люди говорять кожному по-різному, я це бачу, цю підлість, брехню, обман, її просто фізично не переношу. Це фарисейство, яке існує. Фарисейство. І я кажу, ви кажете про владу, про нашу місцеву, в тому числі, це люди, які мають контролювати. І я зсередини бачу нашу владу, окремих людей, які людям говорять на телебаченні одне у вишиванці, нам друге, іншим третє, а роблять четверті. І воно, якщо воно рано чи пізно стає все явним, якщо би це комусь відкрити, стане колись волі, це все відкрити, то... Ну, воно рано чи пізно. Суспільство до цього йде. Ми вже готові відкривати, ми готові, але ще, можливо, є якісь моменти, де недозріло суспільство, щоб бути відкритим, відвертим, хоча прояви цього, цієї демократичності такої, очевидно, що є. Тому що навіть ваша присутність в студії, наші спілкування дає можливість говорити все, що ви вважаєте за потрібне. Це важливо. Пане Василю, ну і на завершення, які би ви хотіли дати настанови, можливо, нашим глядачам? Можливо, є якісь думки свої? Можливо, є думки для влади існуючої? Тому що, ну, в кожна людина в нас є індивідуум і може звертатися, може давати якісь свої побажання. Те, що, відверто кажучи, вартує уваги. Ну, перш за все, до влади треба необхідно звернутися. Про те, що не потрібно зволікати, коли буде суспільний настрій протесту. Якщо суспільство вимагає і є попит, запит на те, щоб у всіх сферах викорінити корупцію, розуміючи, що це не зробиться це завтра. Якщо десь є вогник, значить він від чогось почався. Його треба гасити і його треба робити все для того, публічно і прозоро, так. Наскільки, щоб всі судові процеси були відкриті, щоб, якщо треба змінити конституцію, законодавство, щоб були максимальні терміни, щоб не було цих моментів. Чи можливо це при цій Верховній Раді, яка приймає подекуди такі Та найбільше зло сидить там, я вас прошу. Найбільше зло сидить там, і власне всі ті закони пишуться для того, щоб їхні юристи, адвокати мали завжди час або зібрати чемодани, виїхати за кордон, а собі тут там своїм правосуддям мастить голову, як кажуть, так? Або знайти 101 момент, щоб його відтягнути в часі, і люди балотуються кудись і так далі, вони вже стоють неприкосновенні. Так, так, як кажуть, закон це дишло, куди повернуть, туди воно і піде. От так. За ці роки стільки було спотворено всіх проєктів законодавчих. Дуже. І владі хочу побажати рішучості. Все ж таки
Оці навіть суспільство вимагає популістичних кроків. Так дайте те, що людям хочеться. Дайте, але таким чином, щоб воно мало логічне завершення. Щоб оці всі кошти, які вони збагатилися незаконно, працювали на економіку держави, на закриття якихось медичних питань, ветеранів АТО, єдиний законопроект повернення офшорних коштів сюди і все, всього-навсього. Так, і я думаю, що ми можемо давати кредити МВФ. Якщо так не говорити популістично, то як мінімум підняти економіку нашої держави. А що стосується людей, навчитися критично мислити, відрізняти правду і неправду. Тому що наскільки великий об'єм інформації, навіть в тих соцмережах, що ніхто ніколи не читає. Вони читають заголовками цю інформацію, тому що її дуже багато. Її не можна осягнути, і часу немає, ні бажання немає. Так. І за рахунок цього вийшлося дуже велика, певна така інформаційна спротив, чи інформаційна така війна, яка охоплює, і ти не можеш розуміти, де тут добре, де погано. Знаєш, вчорашній товариш-друг, ти можеш на нього подивитися злими очами, недобросовісними, чи якийсь старший, ти прочитав про нього якусь ту чи іншу новину. Mm. І треба розуміти, хто це робить, з якою метою він це робить. І наскільки... І навіщо це робиться. Так, власне. А щодо людей, крім критичного мислення, крім свідомості, щоб вони не руйнували все те, що ми будували всією Україною протягом 5 років, щоб вони цінували вклад наших захисників, які повернули з війни, і, можливо, десь їм важко адаптуватися тут, тому що вони не привикли миритися з несправедливістю, вони не привикли миритися з фарисейством і цими обманами. І, можливо, власне, не те, що ви їх не сприймаєте, це вони вас не сприймають. По одній простій причині, тому що кожен з вас так чи інакше до чогось причетний погано. Хтось краде, хтось обманює і так далі. Якщо признатися чесно, то кожного дня хтось робить поступки, які, напевно, йому хочеться не згадувати. Так? І тут важливо зрозуміти, щоб консолідуватися, оцей дух, підйом 14-го року, взяти його, повернути в 19-й рік і разом збудувати державу, дійсно державу, без пафосних слів, без нічого такого. Конкретно кожен своєю точковою роботою зайнявся. Я думаю, у нас все вийде, тим паче, що у нас тут діти ростуть. І вони чекають від нас кроків. Вже наші батьки, прадіди робили помилки. І якщо ми будемо це саме допускати, ставати на одні ті самі граблі і вірити ілюзіям, картинкам, я не знаю, популістським словам, то ми прийдемо туди, де темно і холодно, і голодно. Пане Василю, я буду вдячний вам за те, що потратили свій час, прийшли до нас. Я раді бачити вас на нашому телеканалі. Хочу нагадати нашим глядачам, що саме сьогодні у нас Василь Андрієв, голова правління міської асоціації учасників АТО. Дякую, до нових зустрічей, хай нам щастить. Дякую вам.